З нами на зв'язку лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Ваша позиція з приводу майбутніх подій, як 8 грудня у Києві на Майдані Незалежності, так і 9 грудня, чого очікуєте у Парижі від зустрічі у форматі «Нормандської четвірки». Вам слово, добрий вечір. Доброго вечора, шановне товариство, доброго вечора студії, доброго вечора всіх, хто нас бачить. Ну, перш за все, продовжуючи ту тему, про яку говорив Володя Гірняк, я сьогодні, як голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода», підписав, власне, заяву щодо недопущення здачі національних інтересів України, яку попередньо підтримали і оголосили з трибуни Верховної Ради України представники парламентських фракцій. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» закликає своїх прихильників, усіх українців, в неділю о 13-й годині бути на Майдані Незалежності в Києві. Зрештою, я знаю, що і на неділю попередньо планувалося проведення подібних заходів проти безглуздої українофобської політики теперішньої влади щодо здачі національних інтересів України. Ну, це стосується і поїздки до Парижу, де, очевидно, очікується невтішний результат, бо те, що Путін переграє Зеленського, на превеликий жаль, жодних сумнівів в цьому немає. І не тільки через те, що Зеленський людина, яка є недосвідчена як дипломат, і не тільки, що його радники – це просто негідники, які абсолютно не володіють ні темою, ні не є прихильниками захисту національних інтересів України. Але справа в тому, що сам Зеленський – це є людина, яка фактично вихована в совєтських так званих традиціях, це є малорос, це людина, яка не має відповідних цінностей і навіть харизми бути не то, що актором, можливо, актор він і хороший, але харизми бути державним мужем – це є дуже важливий момент. Державний муж – це той, який переживає не тільки за якісь там свої особисті преференції. Державний муж – це той, який розуміє, що він тимчасово є при владі. І він повинен після себе, для тих, хто прийде після нього, залишити позитив, розвиток, а не те, що очевидно, що вони залишать. Отже, товариство, це є дуже важливий момент. Я розумію, що ця акція є попереджувальна. Це ще не є отака акція, яка буде апогеєм. Але революційна ситуація вже в країні загострюється. І по питаннях зовнішніх, бо нам потрібен мир обов'язково, але на українських умовах, а не так, як хоче Зеленський і його оце оточення, мир будь-якою ціною. І з іншої сторони, ще є друга проблема, це от намагання дерибану української землі. Те, що вони в турборежимі хочуть так само до кінця року вчудити і провести. Отже, всіх запрошую в неділю на 13-го годину на акцію, потім буде на 19-ту годину ще пікетування Офісу Президента. І ті, хто планує акції проводити на місцях біля обласних адміністрацій чи на майданах в різних регіонах України, так само ми запрошуємо долучатися, хто не буде мати можливості приїхати до Києва. Зеленський повинен відчути, що таке є сила вулиці. Він цього ще так само не уявляє. Він живе в якихось таких ілюзіях. Він собі думає, що от дійсно, тут вже звучало в студії, що от в нього 73%, це є так багато, та нема вже в нього 73%. Я думаю, що багато хто з вас бачив, в інтернеті була інформація про те, який рейтинг в президентів 4 останніх було після півроку їхнього перебування при владі. Так ось, в Зеленського рейтинг впав найбільше, аж на 20 пунктів. Більше того, він буде падати далі. Саме він попав зараз в таку не дуже зручну для себе ситуацію. Це йому треба якось виходити з історії з Парижем. Ну, а прекрасно розуміємо, що він туди їде не як людина, яка в своїй колоді має козирні тузи. Він туди їде фактично абсолютно вже з попереднім програшем. Бо тому що не тільки Путін є той, який десь чи при особистій розмові, чи навіть при публічній розмові зможе покласти його на лопатки. І це дуже прикро, бо постраждає Україна. Мені байдуже проблеми Зеленського, мені дуже прикро, що під удар попаде Україна. Але ми бачимо, що президент Франції, президент, канцлер Німеччини, вони не є зараз на стороні України. Тобто, фактично, сталося те, чого ми найбільше боялися і остерігалися. Нам потрібен формат «Друзі України проти Путіна». А вийшов формат зараз, це так званий нормандський формат, це є бізнес-партнери Кремля проти України.
І це є завідомо програшна історія, формула, і в результаті якої ми програємо в будь-якому випадку. Тому зверніть увагу, що вони роблять. Після акції протесту, це тільки підтверджує, що такі акції протесту мають бути і вулиця повинна тиснути на Зеленського. Зеленський трошки змінив свою риторику. Коли раніше вона була дуже бахвальна, мовляв, пригадуєте, якщо тоді перед виборами він розказував, там ми що там, ми з Путіним сядемо, домовимося, він щось запропонує, ми щось запропонуємо, і от між собою знайдемо якісь середні рішення. Це говорить про абсолютне невігластво і дилетантство його як політика. А з іншої сторони, тільки-но люди почали виходити на вулицю, тільки-но почали протестувати після того, як Зеленський дав доручення Кучмі підписати в Мінську підтвердження, що ми будемо дотримуватися цієї формули Штайнмаєра, як дорожньої карти виконання закону про особливий статус Донбасу і так званих Мінських угод. До речі, як пригадуєте, Кучма через кілька днів, він фактично зрікся того підпису. Він почав говорити, що ця проблема, формула Штайнмаєра не вирішить проблему війни на Донбасі. Це так само є показовий момент. Значить, був відповідна вказівка, відповідний тиск. Ну, але це ж проблема Зеленського, що він за рекомендацією Пінчука вибрав саме Кучму представником України в цьому нормандському форматі. Хоча я вам взагалі скажу, це взагалі була і помилка минулої влади велика, коли Медведчука, Кучму, там Шуфрича делегували від імені України щось там підписувати з тими бойовиками і з представниками Путіна. Так ось, Зеленський дав задню трошки. Він почав розказувати нам всім, що мовляв, ми обов'язково цей закон про особливий статус Донбасу, дія якого завершується 1 січня 2020 року, ми обов'язково цей закон не будемо ухвалювати без громадськості. Потім, через декілька днів, Разумков, голова парламенту, заявляє, мовляв, ми будемо писати текст нового закону, тобто нової редакції закону про особливий статус Донбасу, а я вам нагадаю, що там в тому законі. І амністія, і можливість проведення виборів за їхнім якимсь не нашим українським законом на тих територіях, де оберуть 100% представників, які скаже Кремль. І народна міліція, так звана прокуратура і суди, які будуть призначатися отими представниками сепаратистів, які 100% стануть депутатами, і можливість ведення зовнішньополітичної діяльності через заключення договорів з окремими регіонами Російської Федерації для тих органів місцевого самоврядування. І найгірше – це питання бюджетного фінансування України. Україна зобов'язалася в тих Мінських угодах і в законі про особливий статус Донбасу першочергово і 100%, тобто за захищеними статтями, фінансувати от те все безлад той, от усю вакханалію, яка відбувається там на тимчасово окупованих територіях, незважаючи на те, що Женевські конвенції зобов'язують фінансування покласти на окупанта, а окупантом і агресором є Росія. Так ось, Разумков заявляє, що, мовляв, текст нової редакції того закону, з яким хотів так Зеленський радитися з людьми, вони будуть писати тільки після понеділка, тобто після 9 числа, очевидно, після розмови Зеленського з Путіним. Пане Олеже, я перепрошую, я от хочу вточнити одну річ. Так, в нас очікується справді велика акція в неділю, ну, потенційно велика, побачимо, якою насправді вона буде. А яка позиція президента, потенційна позиція президента може задовольнити, зокрема, і вас? Так, от, ну, не знаю, давайте моделювати ситуацію. Він ну, відмовитись, напевно, після акції він не зможе поїхати у Париж, але яка поведінка його у Парижі може бути прийнятною для українського суспільства, на вашу думку? Ну, для мене особисто було би, ну, я думаю, що для нормальних патріотичних українців була би зрозуміла ситуація, щоб він взагалі не провадив жодних перемовин з Путіним. Я вам поясню, чому. Тому що він до них не готовий. Це є перше. І розраховувати на те, що Зеленський хоч трошки захистить національні інтереси України в розмові з Путіним, не доводиться. Я не дарма вам щойно розповідав про все те, що йдеться в законі про особливий статус Донбасу, тому що це є все те, чого хотів Путін від України зараз в тій ситуації. І тому для Путіна є прекрасний момент. Тобто закон, він декілька разів ухвалювався Верховною Радою України. Тобто йому потрібно або пролонгація цього закону, або взагалі йому сам хаос в Україні і непорозуміння, яке зараз виникає, для нього є також певним чином вигідно, тому що Зеленський і його оточення в міжнародній політиці взагалі, вони поняття зеленого не мають. Отакий, маєте,
каламбур. Бо як баран на нові ворота, вони дивляться на розуміння дипломатичної ситуації, починаючи з міністра закордонних справ і завершуючи самим президентом. Тому жодних поступок бути не може. Ніяких з пунктів оцього закону про особливий статус Донбасу виконуватися не може. І Зеленський мав би задекларувати не те, про що він говорив, коли сам окреслив червоні лінії, бо як виявилося, для нього червоні лінії – це зовсім не червоні лінії ті, які є для нас, для українців. По-перше, Зеленський повинен говорити про Крим. Чомусь вони зараз, так знаєте, грають в російську ту гру, коли тема Донбасу перекриває Крим. То першочергово, поки не віддасте Крим, з вами взагалі нема про що говорити. Друге, Зеленський мав би ініціювати розрив дипломатичних стосунків з Російською Федерацією. Нема чого нам підтримувати дипломатичні стосунки. Нам потрібно перекривати кордони, ніякої торгівлі. Ви подивіться, що твориться. Та в нас зараз в магазинах вже раніше хоч малювали російські окупаційні прапорці, і люди нібито знали, що це є товари з Росії. Купа товарів російських зараз. І наші люди купують ті товари. Купа товарів російських, але вони ніби через Білорусію до нас заходять і маркуються як білоруські товари. І нічого, нормально. Ви подивіться, артисти їхні, актори всякі абсолютно незрозумілі, заборонені, очевидно, українським законом, всякі співаки приїжджають, роблять концерти в Києві по цілій Україні. І це сприймається нормально. І в засобах масової інформації, на превеликий жаль, по телевізійних каналах шурують фільми, шурують різні серіали, які є пропагандистські антиукраїнсько. Тобто ситуація навпаки зараз повертається в дуже складне для нас русло. І тому, якщо Зеленський президент український, якщо він відстоює українську позицію, а не малоросійську позицію, він повинен дуже чітко відрубати. Нормандський формат взагалі потрібно змінювати. Які союзники для нас Франція і Німеччина? Давайте про це відверто говорити. Що французи, що німці сьогодні дивляться вписок Путіну, тому що їхній бізнес хоче провадити з ними і заробляти гроші. Навіть Америка, пригадуєте, коли Трамп відповідно втикав на засіданні НАТО канцлеру Німеччини Меркель, мовляв, чого ми повинні фінансувати НАТО, якщо Німеччина торпедує проект «Північний потік-2», який є невигідний економічно для України, бо він послаблює енергетичну незалежність нашої держави. А з іншої сторони, він допомагає Москві, московитам заробляти гроші, фактично на війні. Гроші, які потім будуть використовуватися на виготовлення куль, на виготовлення танків, на фінансування московської армії, яка буде вбивати наших українських героїв і українське цивільне населення. Пане Олеже, підсумовуйте. Нормандський формат має бути змінений на умовно будапештський формат. Америка і Велика Британія, от товариство, погодьтеся, будь ласка, це є дві країни сьогодні. Світова країна – це є Сполучені Штати Америки, і базова європейська країна – це Велика Британія. Це є основні наші стратегічні союзники. Вони і тільки вони можуть московитів поставити в відповідні рамки. І вони повинні сидіти за столом перемовин, а не французи і німці, які сьогодні, як я вже казав, більше бізнес-партнери Путіна, ніж друзі України. Тому Зеленський мав виходити з такими ініціативами. Оце мала бути ініціатива українського президента. А якщо він не виходить з такими ініціативами, якщо він займається, даруйте, будь ласка, дурнею, якщо він буде з Путіним говорити, щоб той повернув йому унітази чи якусь там робу, яку забрали в моряків, ну це просто навіть принизливо. Це означає, що цей президент дуже дріб'язковий, він не розуміє важливості і глибини оцього питання. Якщо ти президент і ти представляєш державу, яка шостий рік воює ціною жертв 13 тисяч, а то й вже більше, наших воїнів, які на передовій гинуть, нашого цивільного населення, то ти повинен себе поводити відповідно адекватно, а не повинен бути маріонеткою для Путіна, чи для Меркель, чи для Макрона. І байдуже нам, яка позиція німецького чи французького бізнесу. Нам взагалі все має бути байдуже. Нам не байдуже має бути, що робиться тут в Україні. Це не ми їм винні, це всі вони нам винні.